Кандидати у поліцію наближаються до кінцевого етапу відбору. Позаду – тестування, лікарська комісія та перевірка фізичної підготовки. Скільки ж наразі залишилось людей на одне місце, працівники правоохоронних органів не розголошують. Втім, те, що їх щоразу стає менше, очевидно. Кандидати зізнаються, усі етапи були нелегкими, а тому до кожного з них вони намагались підготуватись. Приблизно орієнтуюся по тесту ММПІ-2. Вдома для себе проходив його, так щоб ознайомитись приблизно, які будуть питання. Втім, правильних відповідей у тестах не існує. Кандидат має показати, так би мовити, своє справжнє обличчя. А тому головні вимоги до опитуваних – відповідати швидко та правдиво. Загалом претенденти мали відповісти на 567 питань за годину 45 хвилин. Методика тесту дозволяє визначити риси характеру людини, діагностувати її психологічні відхилення. Однією з перших пройшла тестування Тетяна. Дівчина запевняє, кожен етап для неї був особливий. Кожен був важкий по-своєму і даний етап також. Тут не треба було спеціальної підготовки, а просто відповідати на запитання саме так, як я, як особистість, вважаю за потрібне. А от для ще одного кандидата, Григорія, найважчим виявився другий етап. Військово-лікарська комісія була найважча. Ну, тому що багато людей було, мало лікарів, великі черги, і зранку до вечора перебуваєш там. Це трошки було важко. Просто психологічно важко. А так, в основному, все було легко. Для майбутніх поліцейських цей етап є передостаннім. Далі на претендентів чекає співбесіда з психологами. І вже 26 грудня на вулицях Хмельниччини з'являться нові поліцейські.